Затягнули на 8 років. У Солонянському районному суді розглядають справу про аварію, в якій загинула молода дівчина. Обвинувачена – її подруга, що на підпитку сіла за кермо. Адвокат потерпілої та громадські активісти впевнені, справу затягують навмисно і звинувачують у цьому прокуратуру. Чому, розбиралася Поліна Вегера. 22-річна Радмила Тігієва загинула у жовтні 2009-го. Тоді її подруга сіла за кермо на підпитку і врізалась у мікроавтобус, що стояв на узбіччі. Той покотився і наїхав на дівчину з хлопцем. Радмила загинула, її друг став інвалідом. Слідство тривало довгих 8 років. У грудні 2016-го справу направили до суду. Та за 3 місяці розглядати її по суті так і не почали. То явился адвокат без документов, прокурор приехал без дела в суд, обвиняемая пришла без паспорта в суд. Вчера снова состоялось судебное заседание, уже третье. Значит, пришла обвиняемая с паспортом, явился ее адвокат с документами, приехали потерпевшие в полном составе. Не явился прокурор. Вообще, без объяснения причин. Прокуратура игнорирует полностью ведение этого дела. Адвокат потерпілої та громадські активісти звинувачують у затягуванні справи прокуратуру. Кажуть, дивно, що за 8 років так і не обрали міру покарання для жінки, яка була за кермом. З удивленням узнаю, що по тяжкому преступленню ДТП зі смертельним ісходом, 286 часть 2 стаття Уголовного кодексу, яка передбачає уголовну відповідальність від 3 до 8 років лишення свободи, міра пресечення даме водителю вообще не избрана. Прокуратура прямо поддерживает обвиняемого вместо того, чтобы поддерживать противоположную сторону. Мера пресечения не вынесена. Не просто обвиняемая, а обвиняемая, которая за 7 лет, уже за 8 год, не признает свою вину. У прокуратурі звинувачення відкидають. Кажуть, прокурор, що займався цією справою, більше у них не працює. Замість нього призначили нового, який на момент засідання був на розгляді іншої справи – у іншому суді. Визначено нового прокурора, який буде підтримувати обвинувачення в суді. Але з урахуванням того, що попередньо узгоджено було судове засідання в апеляційному суді, де особи знаходились під вартою, і заміна прокурора була неможлива, оскільки великий обсяг матеріалів справи для участі в апеляційному суді. У зв'язку з цим прокурор не з'явився в судове засідання, оскільки був зайнятий в розгляді кримінальної справи в апеляційному суді. Наступне засідання призначили на 12 квітня, а між тим строк давності подібних справ – 10 років, і тягнути залишилось зовсім трохи. Поліна Вегера, Данило Петеримов, «Деталі».